Тут рідні, колеги і незнайомі люди прощаються з Сергієм Лисюком, який помер після ліквідації пожежі на обстріляному росіянами об'єкті. Військовослужбовець Сергій розповідає, не знав загиблого особисто та прийшов вшанувати його пам'ять. Таке сталося горе, молода людина. Я не знаю, звісно, я його не знаю, але я знаю, що він знає, що я частина. Як помер військовослужбовець Сергій Лисюк, розповідає його командир Дмитро. Ми знаходились на чергуванні, і по виклику поїхали ліквідовувати наслідки чергового ворожого обстрілу. Пожежа була масштабна і не одна. Починаючи з вечора до самого ранку, тобто ціла ніч, майже все летіло до нас. Він відпрацював на пожежі. Після першої ми приїхали, перекладували все своє спорядження, підготовлювалися до наступних цих приходів. І вже далі йому стало гірше. Він звернувся до лікарів і його завезли в шпиталь. Тоді була велика спека, цілий день, декілька днів, той день, якби там був, казали, найжаркіший цей раз. Плюс температура, плюс ми ж виконуємо обов'язки в бойовому одязі, в захисному на пожежі. Згідно офіційного заключення після розтину, проведеного там судмедекспертом, смерть настала не в разі отруєння чарним газом. За його словами, припущення, які розійшлися соцмережами, був би він у протигазі, вижив би, не мають жодного сенсу. Хоча, каже його командир, киснеізолюючих протигазів у ЗСУ справді небагато. Та в цьому випадку їх би не використовували. Не передбачалося застосовувати їх, тому що ми працювали на відкритому повітрі. Він знаходився з надвітряної сторони. Пари від, від продуктів горіння так само уходили в іншу сторону. Він знаходився нижче вогню. Дізнатися у медексперта причину смерті наразі нам не вдалося. Співслужбовець померлого Олександр розповідає, разом з Сергієм проходили строкову службу та разом служили далі. Каже, Сергій був його кумом і ділився планами на майбутнє. Цілі були діти, виростити дітей гідними патріотами України. Залишилася мама, дружина, трирічний син та двохмісячна дочка. Він був добрий. Він завжди приходив на допомогу, ніколи не відказував нікому. Я думаю, що він мухи в своєму житті не обідав. В останню зимну дорогу до Алеї Слави на цвинтарі труну з Сергієм Лисюком проводжали земляки. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.